Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Нововведення в правилах дорожнього руху. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка визначає статус на дорозі людини з інвалідністю. Це стосується і тих, хто пересувається в інвалідному візку, і тих, хто сидить за кермом автомобіля. Про це докладніше далі у випуску. Фестиваль «Холі» в центрі міста. Учасники заходу танцювали та обсипали один одного фарбами. На базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець» розпочався відкритий чемпіонат Миколаєва з веслування на байдарках та каної «Інгульська хвиля». Змагались учасники у трьох вікових категоріях. Тож про ці та інші події більш докладно. Нововведення в правилах дорожнього руху. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка визначає статус на дорозі людини з інвалідністю. Це стосується і тих, хто пересувається в інвалідному візку, і тих, хто сидить за кермом автомобіля. Олег Науменко пересувається містом і на візку, і автівкою. Каждый день практически езжу на тренировку, и это так большая территория, сколько. Я кожного дня практично їжджу на тренування, і це так велика територія. Скільки? Майже 3 кілометри я кожного дня проїжджаю на візку. Намагаюсь іноді, звичайно, тротуаром їздити, але іноді якість наших тротуарів трохи гірша, ніж дороги. Говорять, в Україні дороги погані, тому що ви ще тротуарів не бачили. Іноді доводиться їхати краєм дороги. Але, припустимо, на поворотах, якщо велика відстань між зупинками, або десь затяжна така, навіть у місті, де більш ніж 59 не можна їздити, водії все одно порушують. Іноді небезпечненько так. Такі пересування, каже Олег, змушують сідати за кермо. За рулем, звісно, комфортніше себе чувствую, коли передвигаюсь по городу. Є нюанси. За кермом, звичайно, комфортніше себе почуваю, коли пересуваюсь містом. Є нюанси, припустимо. У нас водії іноді не дотримуються правил саме паркування, тому що ці місця для інвалідів, вони є, але частіше вони зайняті. І якщо мені трапляються такі водії, то я намагаюся не грубити, а провести роз'яснювальну бесіду, тому що нам потрібно трішки більше простору, щоб візок заложити. Якщо з лівого боку тебе притиснуть, то, звичайно, це незручно, особливо, коли ти зайдеш до якогось магазину. Повертаєшся, а стоїть поряд машина, і ти не можеш потрапити до неї, тому доводиться чекати іноді. Поэтому приходится ждать, не надо. Саме так відбувається висадка з автівки людини з інвалідністю. Місця потрібно вдвічі, більше, ніж зазвичай. На деяких автостоянках, як ця, де є місця для людей з інвалідністю, воно нанесено спеціальною розміткою. Як розповіли в патрульній поліції, в законодавстві щодо паркувальних місць також є зміни. Є ще зміна до порядку, до постанови Кабміну порядку тимчасового затримання та зберігання транспортних засобів на арешт-майданчиках. Там доповнили, якщо раніше було, що дозволяється евакуювати транспортний засіб, якщо він створює значну перешкоду дорожнього руху, на даний час доповнено, що або стоїть на місцях, які предназначені для зупинки чи стоянки водіїв або осіб з інвалідністю. Якщо транспортний засіб не позначений наліпками «водій з інвалідністю», то так можливо евакуація транспортного засобу. Я не знаю, чому водії, вони чи не бачать цих знаків. Чому іменно? Я не знаю, чому водії не бачать цих знаків. Чому саме вони паркуються в цих місцях? Часто, припустимо, біля супермаркетів я стикався, коли водії паркувались, і поліція начебто проводила з ними роз'яснювальну бесіду. Я не знаю, доходила справа до штрафів чи ні, але були такі. Але все одно приїжджаєш в центр, і ось чомусь місця є, але ні, їм хочеться там припаркуватись. І от чому-то місця є свободні, а ні, їм хочеться там припаркуватись. На даний час є стаття
Кодекс України про адмінправопорушення, стаття 122, її частина 5, яка теж здебільшого з початку року вона нова, такого не було в Кодексі України про адмінправопорушення. Це порушення правил парковки на місцях для осіб з інвалідністю. Штраф за це сягає від 1070 до 1700 гривень. Олена Міщенко, Артем Більєв, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області правоохоронці затримали двох військових і чоловіка, який вдавав із себе поліцейського. Затримання вимагали хабарі у водіїв. Про це повідомляє прес-служба поліції. Півтора тижні 20-річний чоловік зупиняв автомобілі та вимагав від водіїв гроші за начебто непритягнення до адміністративної відповідальності. Мене затримали працівники. Мене затримали співробітники поліції у підозрі в тому, що автомобіль з несправжніми державними номерними знаками, що на автомобілі знаходиться спецсигнал, а саме поліцейська мігалка. Ось і в тому, що ми не діючі співробітники поліції. Все. Затриманий стояв на автошляху поблизу селища Полігон Вітовського району з автомобілем ЗАЗ-ДЕУ із номерними знаками на синьому фоні та встановленими проблисковими маячками. Був шевронами та погонами лейтенанта поліції. Говорить, за тиждень прибуток склав 1000 гривень. Форму, погони, бронежилет та інше спорядження він придбав у спеціалізованому магазині Миколаєва. Форма обійшлась приблизно десь около... Форма обійшлась приблизно десь 2000 гривень, можливо, трохи більше. І спорядження автомобіля обійшлось з номерами, з проблисковим маячком десь біля 5000 гривень. Особисто я хотів служити в поліції, і ось, скажімо так, з хлопчачих спонукань вирішив втілити це в життя. Ось на даний час я не переслідував, ну, першочергово не було першочергової задачі якогось легкого заробітку або збирання грошових коштів з водіїв і тому подібне. Ну, якщо є факти, то ці факти, якби будуть прикладені до справи, я вважаю, але зі свого боку скажу від себе та від людини, яка була в автівці, те, що ми не займалися, ну саме бандитизмом, шахраюванням в особливо великих розмірах. В салоні машини перебувало ще двоє невідомих. Представились військовослужбовцями Збройних сил України, які нібито допомагають нарядам поліції в області. Всіх причетних до цієї справи затримано. Було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 353 Кримінального кодексу України, а саме самовільне присвоєння владних повноважень, санкція якого передбачає покарання у виді позбавлення волі на срок до 3 років. На даний час проводиться досудове розслідування. Громадян, які постраждали від вказаних осіб, просимо звертатись до Вітовського відділення поліції за адресою міста Миколаїв, вулиця Новозацька, 10А, з відповідними заявами, після чого буде проведено досудове розслідування. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві рятувальники ліквідували пожежу вулканізаційного пресу на одному з підприємств на вулиці Млині Заводського району. У 5:30 до служби порятунку за номером 101 надійшов телефонний дзвінок про пожежу. За викликом виїхали пожежно-рятувальні відділення 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин міста. Чергова зміна оперативно-координаційного центру, автомобіль забезпечення аварійно-рятувального загону спеціального призначення головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Пожежа сталася на першому поверсі двоповерхової будівлі. Існувала загроза поширення полум'я. Через сильне задимлення рятувальникам довелося працювати у засобах індивідуального захисту органів дихання. Пожежу було ліквідовано на площі 20 метрів квадратних о 6:10 ранку. Загалом на пожежі задіяно 16 чоловік особового складу та 5 одиниць техніки. Наслідок пожежі травмованих та потерпілих немає. Причина пожежі встановлюється.
Додатково на місце події задіялась аварійна бригада «Миколаївобленерго». Ймовірна причина пожежі – коротке замикання під час роботи вулканізаційного пресу. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Біля пам'ятника Фалєєву відбувся концерт військового духового оркестру Національної гвардії. Музичний захід приурочили Дню Незалежності України. Військовий духовий оркестр Національної гвардії виступає на Соборній площі щотижня. Але цей виступ особливий, розповідає диригент оркестру Віктор Глухарєв. Ну, по-перше, сьогодні велике свято, 27-ма річниця нашої України, тобто відновлення нашої державності, 27-ма річниця. І ми, як завжди, для жителів Миколаєва традиційно працюємо сьогодні, щоб було свято в нашому місті, і щоб миколаївці сьогодні мали можливість танцювати, відзначати цю річницю, бути в святковому настрої. Проводили святковий вечір під музику люди різного віку. Були й прихильники військового оркестру, які постійно відвідують їх концерти. Ще кожне воскресіння. Майже кожної неділі приходимо сюди, танцюємо. Чудовий настрій. Чекали цього цілий рік настрою і свята. Праздника. Цього дня на концерті переважала весела музика, яка спонукала людей йти у танок. Музику військового духового оркестру танцювали й діти. Військові гратимуть на Соборній площі щовечора до кінця тижня. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві жителі у серпні зафіксували поодинокі випадки цвітіння бузку, акацій та каштанів. Наша знімальна група з'ясувала причину другого за сезон цвітіння дерев. Мікрорайон Ліски – одне з місць в Миколаєві, де вдруге за рік зацвіли каштани. Квітучі дерева ми побачили на вулиці Крилова, за парканом школи-інтернату номер 7. На гілках одночасно всохле листя і суцвіття, і завязі плодів. Це явище спричинив стрес, який перенесла рослина. Серед причин – кліматичні зміни, говорить еколог Олег Деркач. Ми мали, очевидно, якісь аномальні умови, як завжди, кліматичні, літні, наприклад, літня спека тривалий час. Так? Бронзі знаходилися спокою, а потім, наприклад, якісь низка холодних ночей, або пішли дощі і створили такі умови, які нагадали, наприклад, весняні умови, благоприємні. Вивели їх з того спокою бронті, і вони передчасно зацвіли. Синоптик Роман Мурмило розповідає, що його колеги спостерігають таке цвітіння дерев протягом останніх 7 років. На даний момент накопичення теплового коефіцієнту недостатньо для масового цвітіння плодових дерев та декоративних. Весна пройшла дружна з достатнім теплом, а зараз це фактично поодинокі випадки дерев, які більше тепла собі взяли, ніж сусідні. Тобто не можна сказати, що це буде чи є, чи буде масове цвітіння дерев. Спостерігається цвітіння окремих дерев в серпні місяці. Це по всій території України такі явища відбуваються. І навіть більше скажу, що на півночі нашої країни, десь там північні області, Київщина, Житомирщина, там таких явищ навіть більше, ніж на півдні. Олена Міщенко, Юлія Кускова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У центрі міста на Соборній площі День Незалежності відзначили фестивалем «Холі». Учасники заходу спочатку вивчали танець, після його виконували і завершили захід обсипанням один одного фарбами. Цей захід відбуватиметься в усіх обласних центрах України, і Миколаїв не виключення. Ми збираємо молодь, ми давали інформацію і в соціальні групи, і в інші джерела, для того, щоб кожен, хто бажає, або це молодь, або люди старшого покоління, могли прийти взяти участь.
Подію анонсували у соціальних мережах, але організатори відловлювали майбутніх учасників посеред вулиць. Ну, я взагалі-то просто гуляла зі своєю лучшою подружкою, і до мене підійшла друга подружка і сказала, що, що тут буде красками, і я така, можна прийти сюди. Розпочали фестиваль з вивчення та репетиції танцю. Далі виступ вже під музику. Саме ж обсипання фарбами тематичне. Кольори – два – жовтий та блакитний. Почалось. Були і фарбові двобої. Я вирішила взяти участь в такому закладі, тому що мені подобається, коли багато людей збираються разом, вони якось здружуються і тут дуже весело. День Незалежності для мене – це день народження України, це для мене дуже яскраве свято. Круто! Мені дуже сподобалось. Я вперше на такому святі. Круто, дуже. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А в дитячому містечку Казка відбулось свято «Кольори держави жовто-блакитні». Молодші розважали конкурсами, вікторинами та концертною програмою від військового оркестру 36-ї окремої бригади морської піхоти. Сьогодні дитяче містечко Казка підготувала програму з циклу «Кольори веселки». Сьогодні дітям треба прийти в одязі з елементами жовто-синього кольору. За це вони отримують подарунок. Також ми запросили оркестр 36-ї окремої бригади морської піхоти, який з радістю погодився виступити у нас. На дітей очікують ігри, танці, виступ оркестру та подарунки. Розпочали з конкурсів. Далі перевірка знань. Як називається основний закон України? Конституція, вірно. У якому році було проголошено незалежність України? На черзі виступ військового оркестру 36-ї окремої бригади морської піхоти. Нас запросила дитяче містечко Казка для того, щоб сумісно для дітей, як і маленьких, як і дорослих, провести якби такий захід. Були і заокеанські рок-композиції. Відігравши декілька композицій, музиканти зняли кітелі і влаштували шоу-програму. Професійним музикантам виконувати композиції допомагала малеча. Після концерту малечі дозволили пограти на музичних інструментах.
проводило багато концертів, і грали на інструментах, і що сьогодні самий кращий день. Для мене День Незалежності – це, ну як би так сказати, ну я думаю, що для мене це як саме краще свято в світі. Для мене як найкращий праздник в світі. Ми просто тут не живемо, живемо в Херсоні. Ми просто тут не живемо, живемо в Херсоні. А ми приїхали сюди у Миколаїв. Хоч тут і нема пляжу, але нам тут дуже подобається. Тут дуже класний оркестр, ось. І хоч не Скадовськ, нам дуже подобається тут. І хоч це не Скадовськ, но нам дуже подобається тут. Мені так подобався дуже барабан. На ньому так класно грати. Враженнями поділились і музиканти. Ну, публіка відреагувала досить тепло, досить, навіть можна сказати, неочікувано гарно. Коли бачиш таку якби енергетику, відчуваєш, що ну, насправді вливаєшся в атмосферу і все дуже як все само собою відбувається. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. На базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець» розпочався відкритий чемпіонат Миколаєва з веслування на байдарках та каної «Інгульська хвиля». Змагались учасники у трьох вікових категоріях. «Інгульська хвиля» – традиційні змагання для вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл Миколаєва, які завжди проводяться у серпні. Цьогоріч взяли участь діти від 10 до 14 років. Дитячий тренер та головний суддя турніру Сергій Безуглий розповідає, для більшості дітей це перший спортивний досвід. Це наймаліша вікова категорія, вони перший раз змагаються на змаганнях, для них все вперше, вони не знають, куди їхати, куди йти, і дуже багато уваги треба уділяти їм, щоб вони змогли добре виступити на цих змаганнях. Початок змагань – кваліфікаційні заїзди. Поки одні спортсмени борються за вихід у фінал, інші за цим спостерігають. Дмитро Шемет чекає свого заїзду. Він братиме участь у змаганнях спортсменів 2007-2008 років народження. Каже, потрапив у цей спорт випадково. Я хотів спочатку на парусний спорт, ми не знайшли парусний спорт, тому пішли на греблі. Костянтин Безпалько виступає у категорії 2006-2007. Мріє стати професійним спортсменом. Я хотів би цим спортом займатися, тому що хочу чогось досягнути у цьому житті. Серед тих, хто спостерігав за перебігом подій на річці – Віталій Цуркан, член національної збірної України. Дітей тренує протягом 10 років. При цьому він продовжує і власну кар'єру у спорті, якому присвятив 22 роки життя. Змагальний сезон у якості спортсмена Віталій завершив, тому зараз всю увагу зосередив на підопічних. На змагання привіз 15 дітей. Є хороші хлопці, є новачки зовсім, які тільки ось-ось почали займатися. Ну, плануємо ми, у нас є хлопці, які можуть і виграти, які можуть бути і у призах. Тобто зберемо повний комплект нагород. Діти змагалися у різних дисциплінах – одиночна, двійка та четвірка. Віталій Цуркан каже, у такому віці кращі результати спортсмени демонструють у індивідуальній дисципліні. Двійки, четвірки – це, ну, складніше, так скажемо, процес, ніж в одиночці. Двійки, четвірки – це складніше, скажімо, процес, ніж у одиночці, тому що у двійці повинна бути синхронність. Перший номер – він загребний, він задає ритм, темп, він веде як бичовен, так скажемо. Другий, третій, четвертий, якщо це в четвірці, то вони теж певні різні функції. Четвертий номер – він тримає як сам екіпаж увесь, тобто його задача – тримати цю рівновагу. Середина, там другий, третій номер – вони – це сила. Вони повинні бути найсильнішими, найвитривалішими, тобто вони женуть цей човен. На початковому рівні, звичайно, діти, вони цього не розуміють. Усіх цих моментів вони ще навчаються, і вони якби кожен сам по собі. Тобто перший робить одну роботу, другий може не потрапляти, тобто такий процес є. Участь у змаганнях взяли 80 дітей. Кількість кваліфікаційних та фінальних заїздів – 23. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві стартував фестиваль вуличного футболу «Street Food Fest». Організатори підготували 5 локацій, у яких змагатимуться хлопці та дівчата від 12 років. Захід триватиме 2 дні. Панафутбол, тенісбол, футбольний більярд. Саме такі різновиди відомої у світі гри підготували організатори фестивалю. 4 локації з 5 для Миколаєва є новими. Панафутбол ми представили минулого року. Доволі таки зайшло, можна сказати, якщо простими словами, нашому молодому поколінню. Інші 4 майданчики, які я назвав, це вперше буде сьогодні представлено у нашому місті. До цього ніхто цього не робив у нас. В Україні, може, десь і було, але люди, я вважаю, не зовсім добре постаралися, щоб це вистрілило. Участь у фестивалі можуть брати і хлопці, і дівчата, віком від 12 років. Кожен майданчик – це окремий різновид футболу. Можна грати парами або сам на сам. У панафутбол частіше грають двоє. Матч триває 3 хвилини. Перемагає той, хто більше заб'є. Можна перемогти достроково, якщо прокинеш супернику м'яч поміж ніг. Андрій Черкасов розповідає, більшу частину вільного часу присвячує панафутболу. Каже, ця гра подобається своєю видовищністю, але вимагає від гравців серйозних технічних навиків. Так, мені просто подобаються оці ось, як я сказав, фішки з м'ячем. Мені це подобається, воно красиво, витончено, людям теж це, в принципі, подобається. Тому я і хочу цим займатися. Ну і в футболі воно якби теж допомагає. У тенісболі правила ідентичні настільному тенісу. Куля може вдаритися об землю не більше одного разу. Грають до 11 очок. У футбольному більярді правила такі ж, як у американському різновиді більярду традиційного. У грі швидко гол на ворота натягують спеціальну тканину, на якій вирізають 2 дірки – у нижньому та верхньому куті. Переможе той, хто швидше влучить м'ячем у ці розрізи. П'ятнадцятирічний Данило Палій займається у футбольній академії Одеського Чорноморця. Хлопця запросив до Миколаєва його друг, аби разом взяти участь у фестивалі. Серед розмаїття локацій Данилові найбільше імпонує панафутбол, але свої сили футболіст планує випробувати у всіх видах програми. Панафутбол повинен давати емоції, причому хороші. Тобто перемога не головне. Головне – участь з такими хорошими людьми, як ці. Перший день фестивалю – ознайомчий. Відзавтра учасників реєструватимуть, а у неділю відбудеться власне змагання. На кожній локації буде свій переможець. У наступному році організатори хочуть презентувати ще більшу кількість майданчиків. Всі зусилля спрямовані на оздоровлення підростаючого покоління. По-перше, ми виступаємо за те, щоб молодь якомога менше проводила часу вдома за комп'ютерами, виходила на вулицю, тим більше, коли така гарна погода, і займалася яким-небудь спортом. Ось тому фестиваль, у першу чергу, це таке місце, де збираються давні друзі, нові знайомства, які з'являються, тобто збираються люди зі спільними інтересами. Знайомляться, проводять час чудово. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І вже за декілька хвилин в гостях у програми «Артпростір» поет і філософ Дмитро Кремінь, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка. Із ведучою програмою Галиною Щербою проговорять про День Незалежності України, про літературу, про тих, хто надихає. Початок вже о 19:30, одразу після новин, тож не пропустіть. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!